буде Україна. Слава Україні! Були ризики, що будуть проблеми. А сама бюджетна, де вона? Ну це, звісно, по-серйозному. Машина така, тут телевізор цілий. І ЗСУ тоді швидше перемагають. Дякую, що долучаєтесь до спорів. Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. З вами Вовка Брус. І в сьогоднішньому відео я заїхав на компанію «Древос», так як я їм тиждень назад відвозив коптильню, щоб трошки ми її вдосконалили. Ну, я покажу вам, як ми її вдосконалили, що ми там доробили, що переробили, деякі косяки виправили, а також покажу, як тут займаються хлопці, як виробляють коптильні. Вони, так як і ми, всі розвиваються, і розвиваються доволі непогано. Компанія «Древос», і хочеться показати. Вони тепер не тільки коптильні роблять, а й кліматичні камери. До речі, в мене одна, ту, що ми тестували, виявили декілька в неї невеличких недоліків. Я її привіз разом з коптильнею, і зараз її буквально доробляють. Ну, сьогодні я заберу коптильню, а вже як перероблять кліматкамеру, заберу її знову і будемо далі тестувати її. Потрібно, щоб показати дійсно працюючий гарно продукт, потрібно гарно його протестувати. Ну і подивимося, яке виробництво. Виробництво трошки збільшилося. Ззаді мене, бачите, коптильні. Це все люди замовляли. Зараз коротенько покажу і безпосередньо поспілкуємося із фахівцями. Можна ознайомитися з продукцією, бачите, які є різні. Є от із отакою автоматикою. Ну це вже ми зараз візьмемо якогось спеціаліста по цих питаннях і нам все розкажуть. Бачите, є ось такі ось невеличкі зовсім. Так, ну зараз йдемо до нашої. Тепер у них, бачите, величезний такий цех. Доволі класно все тут зроблено, освоєно. Ось ЧПУ станок. Ось безпосередньо Віталій. Добрий день. Так, друзі, оце бачите, такий ЧПУ-станок, на ньому вирізається ну, абсолютно все, що потрібно вирізати, мабуть. Я то не дуже розбираюся. Коротше, зараз, друзі, компанія «Древос» націлена дуже сильно на європейський ринок, тому рівень безпосередньо апаратури вже тут набагато вищий, ніж раніше. І це не якась там кустарщина, а все доволі серйозно. Ось цей станок вирізає потрібні розміри, отвори. В общем, це типа принтера, да? Типа принтера і все печатає. Так, пішлите до коптильні. Так, можливо, ви пам'ятаєте, яка в мене була тут коптильня. От тут у мене був екран. Якщо хочете, можете подивитися відео. І проблема була в тому, що при нагріванні в коптильні температура в нас йде вверх зазвичай. І тут зверху стояли мозги. Ну, ми планували, тобто, якби все нормально, якби знали, що вона буде стояти в мене в гаражі, то ми б, звісно, зробили б так, як зараз ось переробили. Мозги все в стороні. А так просто вона планувалася, що стоятиме там на ганку, так сказати, і там немає якоїсь сторони свободної від опадів. Ну, планувалося, що вона буде якби, ну, не на дворі, а під навісом, але ось ця сторона, виходить, була дощова. І не було місця, куди поставити блок управління, то ми вирішили із Михайлом, що поставимо її зверху. Але були ризики, що будуть проблеми. Ну, в принципі, проблеми появилися аж через рік. Почалися і сам екранчик загинув, і почались деякі проблеми, і ми вирішили зробити, тобто переробити. Я звернувся до Михайла, це керівник компанії «Древос», і він сказав, привозь. Ми виправимо ці помилки. Що ми тут виправили? Ось Віталій, це фахівець так. Ми перенесли блок керування зверху, зробили його в віддільному коробі. Тепер він зйомний, все на бистрозйомах, все на вологозахисних роз'ємах. Якщо потрібно, допустимо, там щось поламалося, там обновити прошивку, якась там проблема, просто все відключається. Откручується, знімається, відключається від мережі і відправляється нам. Дуже удобно, так. Що так зробили. Вмикаємо. Тому от як в мене почалися проблеми, якби все отак зроблено було, наприклад, я блок управління зняв, відправив і все. А так довелось мені ввести все це діло прицепом. Так. Все. В принципі, функціонал нічого не змінилося. Все тести так само. Можна все перевірити. Прогрів, як коптильня гріє, конвекційні двигуни,
вентиляція, вентилятори для сушки і пуск компресор. Також ми тут додали, у нас як по штатному є і компресор, також ми додали і улітку. Ага. Такий двигун. У нас зараз працює і компресор, і улітка. Тобто я вибираю, що мені потрібно, чи компресор, чи так, улітка. Так, так. До речі, улітки. Да, і новий димогенератор, зверніть увагу. І новий, також улітку можна підключити від павербанку. Якщо там у нас будуть проблеми з світлом, ви просто ставите павербанк і у вас вже на дим. Оце USB. Димогенератор нового образця. Тут уже, бачите, передбачений лючок для удобства, щоб почистити ось цю трубку. Не потрібно нічого розкручувати, просто через оцей лючок щіточкою чистим навскрізь. І вичищаємо туди все непотрібне. І це діло герметично закривається. Так же ж. Знімаємо трубку компресора або улітку. Такий у нас конденсатозбірник. Уже на всю ширину. Так, на всю площину. Витягуємо димогенератор. І для того, щоб нам почистити охолоджувач, витягаємо. Ось так все витягується, лабіринт, промивається, такі, да? Там теж все чиститься, миється і збирається. Ану, там воно, ото через отой отвір маленький, да, витікає конденсат. Так, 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 так. Якщо він забився, можна теж через цей же отвір, да, його, да, почистити. Собрали назад, прочистили. Після того, як відпрацювало, відкрили і все висипалося сюди. Тут, ну, деко маленьке підставляємо і все. І красота. Можна використовувати як для підпалу, ну і також для чистки. Це тут один отвір, так? Да? Так. Да. Можна, якщо нам не вистачало, чуть-чуть приоткрили, так? Да? І розжигаємо. На всю катушку це багато буде. Це ми залишили. Ну так, да, це вже мої премудрості. Тут я підключаю парогенератор від димохода, і це в мене підключається буржуйка для того, щоб коли немає світла, та навіть і коли є світло, воно набагато краще обсушує продукт. Ну це вже наша доработка, там в мене є відео на каналі, да, можете подивитися. Так, ми сюди вже встановили наші нові задвижки, зараз ми їх покажемо, як воно виглядає всередині, нові вентиляторі, нові задвижки. Тобто тут немає такої вже, такого косяка, щоб конденсат витікав на наружу. Так, вже воно закривається все зсередини, ну, скажімо так. Не проникає, навіть якщо під парогенератором працює, вже всередині нікуди не попадає волога. Ну, в общем, все буде сухо, все класно. Зараз продемонструємо. От така задвижечка. А ну відкривайте, як вони працюють. Бачите? Во, красота. Це доволі цікава конструкція. Ну, тут всередині не нова коптильня, просто помита мойкою і все. Я просто спішив. Тут, кстати, один косяк, що вже просто, якби вже ж були отвори. Я поняв. І ця задвижка, виходить, опирається сюди. Вона якби робить дві по центру. Вони... вона нормально. Ні, вона я на одній взагалі працював. Ні, нормально. Я навіть на одній працював, вистачить її з головою. У мене ж отсюди воздух іде. Під димохід уплотнили його там по-другому. Ага. Я думаю, по поводу того, щоб їх не конденсувати, я думаю, дійсно, тут треба просто робити. Там, ми робимо зараз задвижку, таку саму, як на вентиляторі, ми так само робимо і на димоході. Ага. Що тоді виходить... Тоді нема такої проблеми. Ну, ну або не така вже. Не така, так. Да. Не так виражена. Не так виражена, так. Да. Ну і ще треба, це ж зараз більші вже роблять, да? Оці вихлопи. Отвори, да. Да. Бо це теж. Це п'ятидесятка, ми вже робимо 80, 100, да. Ну, в общем, ну, я теж говорив, це що потрібно. Була, це сама перша коптильня, яку ми зробили БІФ-3 на металокаркасі. Там з новою електронікою. Сама перша коптильня. Нова різиночка, да? Так. Да. І встановили два термощупа. Два? Так, да, два. Щоб середнє арифметичне визначало. Да. Внизу, вверху і буде по. Це правильно. Все правильно. Оце типа біг 2.0 на 50 кілограм. Це прошка, так. Да? Да. А, це про. Ну, біг 2.0 про.
Так, тут уже бачите, біг 2.0 Pro, це такий, як я заказував, біг 2.0 Pro, тільки це вже Pro, більше Pro тут, ніж у мене було. Тут уже бачите, також мозги з боку, димогенератор теж такий самий. А отут не зашивається нічим, так? Це ж типа, спеціально, типа, як ніша, сюди можеш щось накидати сюди. Ну, так, прикольно. Ну, типа, як функціонал, ну, побачимо, як воно буде заходити. Ні, то в принципі нормально, і ще все трошки видвинуто в сторону, але щоб дощ не забивав. Якби там перекладини, прути, полочки, інструкції, навіть телефон там достав, поклав, займаєшся, це все. Книжку з рецептами можна покласти. Так, так, так. Накладні двері по стандарту тут йдуть. Тут вже йде новий блок керування. Так само він зйомний, якщо там якась там у вас там чи проблема, чи ви там захочете замінити на сенсорний блок управління, ну, На ото крутішу таку. Так, да, так, хочете. Так же ж само. Ви знімаєте цю, там це все обсуждається, якби. Можемо замінити, відправляємо вам новий блок, ви його так само ставите, підключаєте роз'єми, ну і користуєтесь за новим блоком. Така от у нас нова задвижечка. Теж власного виробництва. Все самі. Так. В цій моделі в нас йдуть 2 Т на 2 конвекції. По стандарту. Тут пол йде під нахилом. Ага. Ззаді йде злий. Поняв, бачу злий. Так же ж наша нова задвижечка на вентилятор для сушки. І вентилятор потужніший, ніж у мене на тій 2.0. Тут він один, ну, це вже сам новий. І так же ж само задвижечка. І на димохід. І на тут димохід. Труба вже хороша, да? Так. Тут вже 80-й діаметр, також ж нові передвижні полиці, які теж повністю нержавійки, перекладини. Перекладини круто. І це класно, що зроблений нахил туди і там отвір. Так. Тобто усе, що нам не потрібно, стекло витікає туди, а те, що не витекло, за рахунок конвекції, воно там швидко висихає. Біжить не до дверей, а... Да, все правильно. Також у нас такі нові перекладини. Тож власного виробництва, все з нержавіючки, ставиться і, скажімо так, все робимо самі. Зараз тоді подивимося. Це вихід під парогенератор. Да, це штуцер під парогенератор. Так, да, сюди можна сховати парогенератор. Да. Так, і тепер маленькі теж ж, люди дуже цікавляться. Маленькі, маленькі, да. Маленькі. В общем, по цінових пропозиціях вони зовсім різні. Ось. Оця маленька, вона буде дешевша явно, да? Це на скільки? На 7-8 кілограм? 10-15. 10-15. Так. Тоже це повна нержавійка, конвекція, теж така комплектація, дуже популярна. Ну так. Да. Якщо брати вже таку маленьку, то вже повністю нержавійку брати. Доволі класно. А це класік якийсь? Класік, да, 3.0 теж. 3.0, новий блок управління такого вже формату. З автоматикою, монтована електростатика. Ага, електростатика. І ось тут такого ж плана сімейна ПРО. Сімейна ПРО, дивіться. Да. Якщо ви плануєте чисто для себе, то достатньо з головою. Димохід, задвижки, передвижні. А саме бюджетна, де вона? Самої. От, ні. У нас немає. Нема, да? Ні, у нас тут. Ну, в общем, дивіться, якщо вас цікавить, заходите на сайт, зв'язуєтесь з менеджерами, і вони вам весь функціонал запропонують. Якщо такий, як у мене, то кажете, такий, як у Вовки Бруса, і вони в курсі діла, яка у нас. І дивіться, можна, ну, варіювати в залежності від потреби. Так, ну і між нашими, або поряд із моєю коптильнею ми обнаружили отакі от машини. Це доволі, я так розумію, професійні. Це повністю з нержавійки, да? На скільки кілограм вона? Загрузка 100 кілограм. Ні, хрена ж ти собі. А менші є такі? Є. Це ж тут 380, да, тільки так, і все? Так, так. Ну, в мене просто вдома немає 380. Я б, можливо, задумався про 220 таку. У нас є. Є? 50 кілограмова. Якраз зараз в роботі. Оце вона на 220. Так.
ще є менше 20 кг загрузки. Це тоже загрузка на 50 кг. Ну це, звісно, по-серйозному. Машина така. То, це апарат сумасшедший. Це вже вона готова і... Так, це готова. На днях ми тестили, коптили м'ясо. Це її тільки одмили. Ми там кожну там, 8-10 коптильню стараємося тестити, ну, щоб перевірити, яка, там, якого результату буде в клієнті. Тут є заїзд під тележку. Тобто розкладається сюди, так, і можна заїжджати. Ножки відкриваються, ось о, робляться тележки. Тобто на ній удобно підійшов, розвішав як потрібно, да, тобі? А, це на маленьку тележку? Це на 5-кілограмову коптильню, так. Да. Полочки повісили, продукт завісили, закотили, покоптили, замовила людина ще одну тележку. Цю викотила, поставила, другу закотила. Так, да, це коли вже безперервне виробництво. Так, то... так же ж само вмикається ззаді, все на роз'ємах. Так же ж само все можна відключити, все дуже просто, нічого. Збоку встановлений парогенератор під тиском, теж все керується з пульта. Ось таке ще ноу-хау придумали, лінійку. А, для о, того, цього не вистачало, да. Помірять, скільки в нас води. А скільки в парогенератор влазить води? 1,8 літра води потрібно заливати, скажімо так. Коптильня так же само функціонує, в принципі, весь такий самий. Тут ще встановлене освітлення. Тільки тут, тут немає компресора для нагнітання диму. Тут стоїть конвекційний двигун, який своєю, скажімо так, ну, тягою. Ось у нас такий ще тут жирозбірник. Жироулавлюватель, да? Жирозбірник. Тут стоїть двигун, кричочка. Це труба від димогенератора. Він, виходить, регулюванням обертів двигуна само затягує дим, ну, в камеру. Так же ж при регулюванні можна додати обороти як присушки, щоб швидше повітря циркулювало по камері, ну і осушувало продукт, швидше проганяло дим, розсмажувало. Ви його відкинули, помили. Можна мить мойкою спокійно, так? Мойкою, так. Да. Зробили. Це мили вручну, все як видно. Оце мені як подобається, оцей злив. Да, злив також назад. І зроблено таке конусне, щоб сюди жир стікає, туди собі потихеньку. Тени розміщені на бокових стінках. Всередині? Так, ось він тут. Через які і проходить повітря на низ. Повітря проходить на низ, нагрівається і попадає в камеру. Ну і так циркулює по всій камері. Ага. Ось це отвори через оці потрошку, так, дужче і дужче виходить. Туди теж виходить, да, гаряче повітря. Щуп для продукту. Гарно зроблено. Ззаді встановлений димогенератор. Димогенератор такий самий, так? Да? Так, да, такий самий димогенератор. Його вистачає на всі 100%, він своєю функцією справляється. Ось така коптілочка. Так, і тут ззаді два колеса, а спереді просто ножки, так? Да? Так. Да. Ми раніше ставили всі 4, але... Ага. Поки вона по пошті доїжджає, пошта її просто не витримують вони навантаження. Можна в комплекті, наприклад, замовити, щоб 4 колеса, і вдома вже сам так, поставити. Так, так, так. Але якщо у вас така підлога, да. Щоб підлога була рівна, а то люди там як тягають, вони відламуються. Ну, все рівно, вона ж важка. Скільки її кілограм? Десь 280 кілограм. Всього-навсього. Плюс, можна в чотирьох так. Понести, так? Так, так, так. Так і робимо. І пуп стаканом може стати. Так, да, класно. Ну, тільки один мінус на 3 фази. Ну, я, можливо, я задумаюся над такою. Так, а це на 50. Все точно таке саме. Так? Так, так, так. Ідентично. Зараз вона... Ну, це мені підійшло. Ще в мене так само жирозловлювач, відкривається, світло. Це в процесі роботи, так, ще вона не зробила. Так же само. Ага, тележку закотили. Тележку закотили, да, продукт. Можна не закачувати тележки, можна і без тележки користуватися. Так, так, так само, ж само да? Розраховано як на тележку, якщо ви, вам тележка не потрібна, вішаєте сюди так само полки, на них перекладені і користуєтеся без тележки. Да.
По димогенератору все таке саме, так? Да? Димчик такий самий, порік такий самий. Ось такі, а, до речі, друзі, ось мозги зсередини, щоб ви не думали, що це якась там туфта якась. Тут телевізор цілий. Реально телевізор. Також забули зазначити. Це задвижки на вихід диму, на димохід і на повітря, приточку. Подача. Подачу повітря. Так. Підписано. Вхід-вихід. Да. Цим регулюється так само там. Момент копчення, всі, весь процес. Ну, класно. Вона ця на чотирьох колесах. Все да, качається, я... все. Головне, щоб підлога була рівна. І ручник на колесах є, так? Да? Да, так, сама не поїхала. Звісно. Класна машина, я оце ж... Я б навіть задумався про таку. Віконечко таке можна... Все видно на заповнення диму в камері, також ж приварки. Так, бо в мене буває доводиться відкривати, дивитися, наскільки там чи дим іде, чи не йде. Не дуже зручно, скажімо так. А тут теж це все враховано, видно продукт. Якщо не видно, скажімо так, зараз вона відключена, вмикається світло, в камері повністю все видно. І от 220 все працює. Так, так. Ну, такий ось мотор зверху. Це на улітку, так? Так, так. Він так же само, як і 100-кілограмовий, регулюється його обороти. В общем, друзі, бачите, процес розвитку не зупиняється, йде. З кожним місяцем, мабуть, щось нове придумують, нове розробляють, виробляють. Так що, друзі, кому цікаво, посилання на сайт я залишу в описі до відео. Можливо, вас зацікавить така техніка. Мені дуже подобається, якщо чесно. Можна, коли навіть тримаєш вдома якесь одне поросятко, не здавати її на продаж, а просто можна переробити, скласти в морозилочку продукти ті перероблені і не ходити до того магазину, не купляти, там хто знайшов. Там. До речі, по промокоду Вовкабрус роблять скидочку там 5%, да? Да, 5% да, роблять скидку, це доволі так непогано, так що можете користуватися. Ну а ми будемо задумуватися про таку от коптилочку з нержавійки, звісно, вона буде мільйон коштувати. Це, до речі, їде на Америку. Так, да, до речі, друзі, коптильні компанія Древос відправляє по всій світу, по всьому світу. Америка, ось ця їде в Америку. Так. Да, замовили сюди, скажімо так, під клієнта стабілізатор, напруги, бо там же ж в Америці. Ну да, там же ж... свої фази, свої струми. Все замовили, все розрахували. Тобто не стабілізатор, а перетворювач на 220. Напруги, так. Да, бо їх там свої... 110 вольт. Так, да, так, да, так. Да. Ну, в общем, все. Ну, а тут наші хлопці, електрик доволі толковий хлопець, я знаю. Да. Може, що хочеш зробити. Ну, це б я б таку купив. Друзі, дякую, що долучались нам дуже сильно до збору на цього пікапа і до того джипа. Ну, той вже джип поїхав, а цей пікап ще ні. Ще він приїхав недавно. Цей пікап поїде до крутих пацанів, до третьої окремої штурмової. Ви у мене самі найкращі. Дякую вам. Все буде Україна. Слава Україні. Друзі, там у нас прихоже те, що нам подарили недавно. Ось пилка от дядька Толіка з Купка. Ось масло до неї. Ось такі ось бутилочки. Ще щось їсть. Ми були у дядька Толіка з Копра, і він нам дав отаку ось пилку, масло. І ще оце, що? Оця пилка, друзі, для третьої окремої штурмової бригади і для усіх наших воєнних, і для ЗСУ. І ось їм отакий ось сапог. І отак, для отакої пилки, щоб вони пиляли дерева. Це напільник для усіх наших ЗСУ. Ого, диви який. Це щоб це гострить напільник. Це щоб це гострить. І будуть вони гострити. А отже я щось достаю. О, це закривка для пилки. Анатолій Скупко мені дав спеціальні фари. І придбав їх до мого танка, щоб він далі допомагав нашим усім. Коротше, він зараз кругом самий крутий танк. У нього є
сімейство його друзів. Мої друзі, це у них теж є такі якісь прихожі танки. У Богдана є КВ-6. У Каміли теж є, ну, якийсь танк розовий, а у Роми якийсь непонятний дольон. Коротше, усі воєнні тачки од нас приїжджають до воєнніх. І ЗСУ тоді швидше перемагають. Дякую, що долучаєтесь до спорів. Що стосується наших зборів, зібрали ми на автомобіль для 13-го окремого штурмового батальйону. Там буде Nissan Navara. Зараз він тільки заїхав в Україну, будемо його оформляти, будемо ремонтувати, красити і так далі. Далі я вам це все покажу. Зараз збираємо кошти для 35-ї окремої бригади морської піхоти. Також потрібен хороший пікап, так що при бажанні можете долучатися, реквізити в описі до відео, а також в закріпленому коментарі. Стосовно цього автомобіля, цей автомобіль на цьому тижні поїде до 3-ї окремої штурмової бригади. Був я у Анатолія Скубка, це той чоловік, що передав нам цвяхи, лопати, сокири, лінолеум, плівку. І ще він попросив заїхати до нього, щоб він передав ось таку ось чудову новеньку бензопилу. Хоч і китайська, але нова, і вони кажуть, непогано їздяться пилки. Ще він поклав сюди, в общем, мастило для шини, мастило для пального, запасний цеп, три напильники, якісний хороший ланцюг для пили, секвоя. Так, напильнички, свічка. В общем, повністю укомплектував, а також отаку от круту лопату. Це щоб у автомобілі лежало, тобто укомплектували. Потім із компанії GTM нам відправили набор ключів або набор інструменту для ремонту автомобілю. Там хороший такий непоганий має бути домкрат великий, такий як на СТО підкатний, щоб можна було в будь-якій ситуації підняти автомобіль. І також компресор. Замінили ми гуму, поставили отакі от бублики. Так, ну тут ще під капотом Сергій Миколайович трошки подоробляв доработки. До речі, зробив такий спеціальний пристрій, щоб розігнути дану решетку радіатора. Ми пробували, автомобіль не гріється, все добре тепер, все чудово. Ну там ще трошки радіатор забитий, тому ми будемо мити автомобіль, його також гарненько спробуємо помити. Також Сергій Миколаївич зробив кріплення для акумулятора, закріпив його, зафіксував, щоб він не їздив туди-сюди. Акумулятор тут також доволі непоганий. Анатолій Скубко казав, в нього ще один є, так що якщо буде поганий акумулятор, то ми, звісно ж, звернемося до нього. Дякуємо сім'ї Скубко за реально класну допомогу нашим військовим. Дякую всім своїм підписникам за те, що долучаються. Да, також ще хлопці просили пару каністр 20-літрових і бажано їх повних дизельним пальним. Ну, якщо ніхто не знайдеться, хто нам зможе це все діло, так сказати, долучитися до нашого збору, тому доведеться, я поїду, можливо, завтра куплю пару каністр нових і заправим їх. Також, друзі, до нашого збору долучилася компанія StarTex. Буквально з нової пошти я недавно забрав посилочку. Хлопці вже виготовляють 8 років ковриків, коврики знаходяться в Одесі. І запропонували мені, ну, щоб я показав, які вони мають коврики. І саме в цей момент нам потрібні реально коврики, тому що дані автомобілі чомусь ідуть без ковриків. Тому я погодився, звісно, сказав нам для пікапа L200, але у нас руль із правого боку. Сказали не питання, просто сфотографуй їм низ. Якщо в їх немає такого лекала, то вони під індивідуальний розмір можуть зробити будь-які коврики. Так що, друзі, посилання я залишу в описі до відео. І ще вони сказали, що будуть робити знижку всім моїм підписникам 10%. А для автомобілів, які ми будемо передавати на ЗСУ, вони будуть робити безкоштовно ці коврики. Таким чином вони долучилися до наших зборів. Їм також дякуємо. Значить, коврики мають, я ще не пробував, мають лягати ідеально, рівно, закривати всі отвори. До речі, коврики... Срок служби їх 5-7 років, вони всесезонні, тобто і влітку, і взимку можна ними користуватися. Доволі легенькі, матеріал такий цікавий, не скользить по ньому нога. Палітра кольорів у них зовсім різна, ну, так як для військових, то вони зробили нам зелені. Ну, запитали, який колір, кажу, якийсь темний, як для військових зробили зелений. Ну, але автомобіль у нас чорний цього разу. Ну що ж, я думаю... Нічого страшного зараз, бо в мене зараз, бачите, ось такі ось коврики картонні.
Бачите, вирізи зроблені максимально, щоб закрити ті чи інші задачі. Доволі цікаво. Так, друзі, дивіться. Водійський коврик, так? І тут там, де ноги, дуже часто п'ятами видавлюють. І отакий от запасний невеличкий коврик. Доволі цікаво. А ну подивимося, як він ляже сюди. І ще цікаво, коврики мають ось такі ось липучки, і вони не сковзаються всередині по автомобілю. Коврики? Та я тобі кажу, диви, яка красота, гля. Ну. Клас. Потрогай ось їх. Даже Сергій Миколайович оцінив. Аккуратно все. Ні, так бачиш, як класно закриває і все. І це для води ямочки такі, щоб... Да, обшиті ось окайомочкою. Ну, якби машина була зелена, класно сочеталося б. Оце ж ось під педалі. Поняв, щоб не витовкувати. Диви, як класно все. Ззаду, щоб... Та тут ось, дивися, аж туди вони заходять, ці коврики. І, що цікаво, вони не плавають всередині, вони на липучках до цієї м'якушки раз і причепив. І ззаду, зверніть увагу, повністю всі вирізи. Все чітко зроблено. Отакі от, друзі, коврики. Я, мабуть, навіть і собі замовлю у Кадік, хай будуть такі коврики. Вони доволі практичні, на мою думку. Ну, в общем, кому цікаво, в описі до відео буде посилання, можете замовляти. Навіть індивідуальні завдання. Чи в багажник можна вирізати, чи будь-куди. В общем, всі питання закривають. І ціна доволі приємна, але ми за ці коврики, я ж кажу, ми не платили, це просто... Дана компанія приєдналася до наших зборів. Так що, друзі, запрошую вас також, можете приєднуватися. Або ж приєднуйтеся до тих волонтерів, кому ви довіряєте. Можете між собою об'єднуватися, дуже багато різних потреб. А ми ж завтра, до речі, буде в нас стрім. На цьому стрімі ми будемо розігрувати один дуже крутий витвір мистецтва, зроблений на трофеї. Дуже цікавий, так що можете заходити. Після 20-ї години вечора ми розпочинаємо стрім і будемо робити класний розіграш. Ну, в общем, я думаю, буде цікаво. Так що, друзі, дякую всім за перегляди. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте відео. Якщо не можете долучитися фінансово до зборів, можете хоча б прокоментувати відео, поставити вподобайки, поширити це відео. Це самий мінімум, що можна в цій ситуації зробити. І я так думаю, цим самим ми хоч якимось чином будемо приближати нашу перемогу, тому що її потрібно приближати тільки всім гуртом. Дякую за перегляд, друзі, до побачення і до зустрічі в нових відео.